Нервово у Криму. Там невідомі підірвали залізницю. Під укіс пішов вантажний потяг із зерном. Щонайменше 5 вагонів зійшли з рейок. Окупаційна влада традиційно звинуватила в інциденті агентів Буданова. У головному управлінні розвідки цього не спростували, але й не підтвердили. Там кажуть, цими коліями перевозили не лише зерно, а й зброю. Тож, хто мінує Крим під час війни? Розбирався Ігор Левинок. Кримська залізниця втомилася. Товарняк із зерном приліг. Пошкоджено 150 метрів полотна. Окупанти визнали, стався підрив. У диверсії, звісно ж, винуватять руку Буданова. Головний розвідник України у притаманній йому манері натякає. Подібні інциденти можуть продовжуватися аж до цілковитого звільнення Криму. Більша частина, скажімо так, радикально проросійськи налаштованого населення з першим заходом підрозділів в Крим, в будь-якому форматі, в форматі наступу туди і так далі, вона перша ж вийде через паромну переправу на материкову частину Російської Федерації. Крим одужує від ватного вірусу. Там зростають проукраїнські настрої. На вулицях побільшало жовтих стрічок, патріотичних графіті та листівок з антивоєнними закликами. Кримці все частіше дають зрозуміти, повернення півострова під контроль України неминуче. Ви не боїтесь контрнаступлення? Ми за Україну. Чому я в вашому зведенні не можу спіти гімн Росії? Відповідьте мені на вопрос. На якому основанні ви тут взагалі працюєте? Що ваші працівники відповідають мені? Ні! Зате гімн України можна почути навіть на вулиці. Активізувався партизанський рух, а кримська бавовна вже не рідкість. Свій страх окупанти намагаються компенсувати збільшенням кількості військової техніки на півострові. Морське узбережжя поступово перетворюють на лінію оборони, тож, ймовірно, сезону відпочинку цього року в Криму не буде. Ніякого туризму немає, нічого немає. Дивіться, ми просто втратили велику кількість років, і відновлювати Крим прийдеться дуже-дуже довго. Природня скарбниця України. Без України це неможливо просто. І вони це знають. Кримчани, вони такі самі українці. Вони зараз зрозуміли, навіть ті люди, які підтримували Росію, зараз вони зрозуміли, що таке Росія. Вони всі проти Російської Федерації. Що в Росії їм принесла? Занепад. Окупанти посилюють тиск на цивільне населення Криму. Щодня відбуваються обшуки та затримання, особливо кримських татар. Утім, зламати спротив людей росіяни не можуть. Можуть ли сили оборони України розраховувати на кримських татар? Ну, я впевнений в тому, що можуть. Тому що зараз, скажімо, наші люди не можуть виходити і проявляти свою солідарність, тому що це небезпечно. І кожен день проводяться або виносяться вироки, або проводяться затримання, або проводяться обшуки практично кожен день в Криму. А от коли оце наші співвітчизники будуть бачити, що йдуть наші війська, то дійсно будуть намагатися допомагати. Ну, во всякому випадку, коли будуть заходити в селища, в сіла, в населені пункти українські війська, то їх будуть зустрічати, їм будуть ради і будуть надавати всю можливу допомогу. З вірою в українську перемогу. Ігор Левинок, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».